невизначеного віку мужик, схожий на чорта, якого виперли з пекла за профнепридатність. Василь Гнатович, вождь палати хворих, статечний мужик, схожий на Сталіна епохи підписання Ялтинської угоди. Сережа, середнього віку мужик, хитрий і наївний, як вовк у казці. Валерій, молодий мужик, хворий на голову. Едвін Газанович, лицокавказської національності. Діна, юна спокуслива і спортивна медсестра. З довгими ногами, спортивними плечима і античною шиєю. Санітарка. Дія відбувається в лікарні. Палата відділення щелепно-лицевої хірургії по вулиці Зоологічній. І саме веселе місце, я вам скажу. В палаті на кроватях лежать Василь Гнатович, Жора, Сережа, Валерік і Едвін Газанович, забінтованими в різних місцях і синіми, як баклажан, їбальника. Найбільша кількість бінтів пішла на Валеріка. Він має на голові пишну прикрасу розмірами і вагою, схожу на чалму турецького султана. Над кроватю Валеріка висить картина «Охотники на привалі» художника Пірогова. Хворі лежать спиртом, як дрова, що чекають на холодну землю. Але це оманлива смертність. В їхніх червоних оченятах світиться бойове завзяття і жадоба життя. За вікном палати розташований зоопарк, з якого інколи долинають тваринні звуки його волохатих мешканців. Так що якщо заплющити очі, можна уявити себе в Африці. Голос тигра за вікном. Жора. Та ти, 10 годин 5. Можна і на годинник не дивитися. Голос тигра. Сережа, ти бач, проснувся проклятий і гризти хоче. Голоси вовків, а потім знов тигра. Валерік при останніх словах тигра б'є головою в стіну. Сережа, я колись в школі працював, учителем труда. Така робота, що нема що стрізу. Так хорошо, що в мене жінка беременна була. Вона біл гризла. Я її мішками таскав. Но головне, що от інтересно, вона той цвітний не дуже любила гризти. В основному той квадратний. Голос тигра. Василь Гнатович. Як розпиздівся. Жора, та він жерти хоче. Василь Гнатович. А ми випить хочемо. Ану, Жора, хорош лежать, як стерва. Кадай лише за двері, подивись, чи там пизда противна сьогодні дежурить. Та Сережа, а ти що лежиш, як Ісусик? Ану, вставай і ніжком паси. Сережа і Жора з насолодою виконують накази вождя, який дістає з матрацу пляшку з мутною рідиною і розливав гранчаки, з яких перед тим позабирав зубні щітки. Валерік зазвичай п'є головою в стіну. Василь Гнатович, Валерік, такі ще картина на голову впаде. Валерік, Діана, ей! Валерік розкачується в кроваті, і час від часу пиздить головою в стіни. Жора, зовсім поїхав пацан. Сережа, а того чого це він? Пасе Гнатович, та то він, мабуть, за англійську царівну пережива, що її машина задавила. До Фірса Гасановича. Гасанович, ану вставай, ще наспишся. З цими словами Василь Гнатович здрав Гасановича аеродромну кепку, яку той натяг на обличчя, щоб відокремитись від християнського світу. Едвін Гасанович злякано. Щіто, опять та скрута бурда. Василь Гнатович, опять Гасанович. Ото ми з тобою старші, должны молодежи подавати примір. Виголошує тост. Мир в землі, здоров'я в хаті і гарна дівка на кроваті. Голос тигра. Валерій п'є головою в стіну, всі випивають. Василь Гнатович, Валерійку більше не наливайте. Едвін Гасанович. Хороший мальчик, ти молодой, ти не хочеш сінатки, вкусники, кущай. Едвін Гасанович дає дині Валерійку. Валерій, діганий. Едвін Гасанович. Ну зачем тобі ти, дівушка, тільки дупи? Василь Гнатович, так. Щастя випиває по-друге, розказує походничі і риболовні історії. Сережа, правильно, Василь Гнатович, а то взагалі бардак розположення. По команді вождя компанія випиває. Василь Гнатович, от ти й починаєш, щоб багато не пиздів. Гасанович на очереді. Сережа, ну слухайте. Гасанович, та не совайте там рукою под одіялом, а то не слишно буде. Значить, прийшов кум на ставок.
Сів у ризову лодку, закинув мастилку на ліща, сидить, а у нього собака був такий з довгими вухами, волохатий, ну як спаніль. Оцей спаніль поніс у воду купатись, поплив за лодкою. Куп сидить, ліща ловить однією рукою, другого даня спаніля, щоб не мішав. Коли тільки раз, опа, спаніль почав кричати, куп дивиться, а, то не блядь. Куп його за вуха, давай тягти, а, хуя не витягну. От таке на щука здоровенна вчепилась. Куп за вуха собаку витяг, ото в місті щуку кидав лодку. Ну, ніг, звісно, в собаки вже немає. А щука погризла ризову лодку, воздух вийшов, і куп чуть не потонув. А щука пішла кілограм на 300. Жора, ховайте, хлопці, стакани, Діна йде. Входить Діна, освітлюючи своєю красою убоге приміщення. Валерій, гей, Діана. Діна, мальчики, Валеріку не наливайте. Йому сьогодні на ампутацію. І приберіть закуску, професор буде на обході. Василь Гнатович, а що професор, ми йому нальємо. Діна спокусливо посмикаючись, розчиняється в повітрі. Сережа, от інтересно, що йому будуть ампутувати? Може, вуха? Валерік, Діана. Евгений Гасанович, а що ти переживаєш, ти глупий мальчик? Це дівчинки все животне. Василь Гнатович, так, Гасанович, давай, твоя черга. Евгений Гасанович, у нас, ну там, де я живу, баня є, називається фантазія. Ця баня фантазія, мальчик працює мухтарчик. Жоп как куруш, сенат как ананас, сенатки вкусные. Я прихожу, говорю, мальчик, где мальчик? Он говорит, мальчик занят, есть девушка. Я говорю, зачем мне животное, я хочу мальчик. Василь Игнатович, ты, Гасанович, получаешь штрафное очко. Это история нереболовная и неохотничая. Эдвин Гасанович, охотничаем, охотничаем, все про животных. Василь Игнатович, так, Гасановичу не наливайте. Жора, давай. Жора, а в мене друг Микола, він прапором служить у спецназі. Оце Микола їде машиною по Африці. Коли тільки раз, от таке на анаконда в кустах лежить. Метрів 150. Біла б'є. Микола виходить з машини, бере мантіровку і її по жопі. Хуя! Спотав, поклав багажник в штаб полка. Та потім по анаконду приїхали учені і звучать, що вона побіліла. Ото казали, що вона виповзла з пещери, а в тій пещері дуже енергія кльова. Там навіть хрест стоїть. Якщо людина хворіє, її на три дні на тому хресті розпинають. Отаке. Сережа, а якщо срати захоче? Жора, ну як це срати? Якщо в Бога не вірить, то не вилікується. Сережа, ну ні, ну людина, це ж жива істота, вона ж пісять хоче. Голос тигра. Оу! Жора, от кому є що про охоту розказати. Сережа, запопадливо, от тепер хай Василь Гнатович розкаже. Він, мабуть, таке з нашої тігру не ходив. Василь Гнатович страшним голосом. 9 душ дітей пропало в ставку, потім ще двоє. Стали люди радити, що його робити. Наварили каші 5 казанів і всю кашу вивернули в ставок. Він зім всі хором. Хто? Василь Гнатович страшним голосом. Сом! Йому всередині розпуклося і він вивернувся. Всі хором. І що? Василь Гнатович, 2 пари волів впрягли, відвезли на цвинтар і поховали. Жора, ніхуя собі. Валерій, діали. Входять санітари під керуванням Діни. Вони грузять Валерійка на каталку, увозять в операційну. Сережа, до санітарів. А що йому, хлопці, що відрізати будете? Санітар шуткує. А голову відріжив нахуй. Василь Гнатович, от ти, Сережа, не виявився, що вони і тобі щось відріжуть. Сережа, та вже нема чого відрізати, Василь Гнатович. Жора, у тебе дротинки нема, щоб голову почухати.
Будь так свербить проклята під гіпсом, а палець не дістає. Жора, та ти дурак, тобі треба милом перед тим було голову вимити. Сережа, та, то мило до пизди. От я вам розкажу про мило. У мене дід був. Він корови пас. Коли це іде дід Польшаком і бачить, в канаві вовк лежить. Здоровенний такий волчар, лежить і спить. Дід підійшов і батагом як переїбе. Вовк підскочив вверх метрів на 20. Ні, на 25. І всього діда обісрав. Дід приходить додому, взяв мило і давай битися. Ну він був одяг труси і майку. Це літо було битися, битися, ааа, ніхуя не виходить. Посидіть і все. Жінка прийшла і вигнала його з хати. Так у нього вся життя перевернулася в хуйову сторону. І на роботу не міг устроїтися, бо від нього мстіло. І жінка пішла, і в армію не взяли. А він хотів бути воєнним, а не вийшло через вовка. То коли помер, поховали разом з вовком. Я до баби в село приїхав з жінкою, хотів на могилу сходити, а баба каже, на мені дочки до того вовка не ходіть, бо пстить і досі. Оце тобі й мило. Ергій Гасанович, а мене обидні, що то катає та девушка животний ползавал, мальчик приходить і говорить, мальчик освободиться, а я старий чоловік. Василь Гнатович, всім налить, Гасанович штрафну пропускає. Жорі приготуватися. Тигр. Жора, ну у мене оце друг Микола, що прапором в спецназі служить. Їде він машиною по Африці, як сіда. Коли бачить, от таке неорьон сидить біля дороги і спить. Метра три завбільшки. Микола вилазить з машини, бере мантіровку і його по жопі хуя! Так орьол злетів, взяв камінюку, як хуйнив того прапора. Тот впадає через себе очередь з АКС, як дасть попав раз 10. Но орьол все одно улетів. Василь Гнатович, так, ці тварюки взагалі живучі і злі. От у мене в хазяйстві кроль був. Здоровий кілограм на 50. Злий, як собака. Він собі в дитинстві дротом око виколов. Ми його Кутузовим прозвали. Бувало, хтось іде до хати, він ото зараз до штанів і порве. Я його на ланцюг посадив, бо не було ніяк зайти. Ну, правда, він не гавкав, я брехати не буду. Але гарчав добряче. Сережа, а чим ми його годували, Василь Гнатович? Так, годували, він їв усе. Гарбузи порубаю їсть, одної картоплі міг відро втоптати. Но найбільше м'ясо любив. Ми як кабана заколимо, я йому відразу свіжини покладу, він сидить такий довольний, вухами сова, морда вся в крові. Тільки мене одного признавав. Я й на охоту з ним ходив. Ото зайці, лосиці, це не було так гавно. Він вовка наганяв легко. Жора, а зараз де він? Василь Гнатович, та помер наш Кутузов, вже роки три. А сусіди блядські отруїли, що він їхніх курей погриз. Ергій Гасанович, а у мене Атіна Сьомпін, жінка персик. Ергій Гасанович, Гасанович, мовчіть, раді Бога, з вашою порнографією, якщо випить хочете. Василь Гнатович вам не налє, ото. Василь Гнатович, та Жорік, налий Гасановичу, хай він хоч засне. Та все одно вночі тигр спати не дасть. Тигр. Ау! Компанія випиває, закусюючи ковбасою і пінію. Входять санітари з прапорованим Валеріком на каталці. Валерік спить під дією наркоза. На голові замість чолпи турецького султана легенька пов'язка. Один з санітарів тримає від піліни від Валеріка добрячі оленячі роги. Сережа, це його? Санітар. А то чиї? Півчаса пиляли. Хай як випишеться над кроватю прип'є. На всю жизнь пам'ять буде. Санітар кладе роги на тумбочку. Валерік марить. Діана. Жора. Переживає пацан. Санітар. Все, хлопці, качайте базар всі барбою. Санітар туше світло, зачиняє двері.
Місяць, який заглядає в палати, обливає своїм срібним сяйвом хворих, схожих в бінтах та халатах на клан бедуїнів в пустелі. Тихо, наче з повітря, з'являється Діна. Вона в короткій, вище колін туніці, так що нам видно її божественні коліна. В руці в неї лук, за спиною сагайдак зі стрілами. У них Діни маленька і стонка лань. Їхні тіла світяться зсередини місячним сяйвом. Діна підходить до Валерика, цілує його в нещасний лоб і разом з ладі випливає в вікно під шалений акомпанімент вовків, тигрів, гієн і інших істот, яким не спиться вночі. Валерик бормочує у сні: «Діана, Егель Гасанович, Гілупі, какой ти Гілупі, малщик?» Голос тигра: «Ау! Завіза!»